Друзі, всім привіт! Мене звати Денис, це компанія Energy Hub і зараз я знаходжуся в Ченду. Я прилетів спеціально на автосалон. З Шанghаю в Ченду приблизно 2000 кілометрів, там якісь 3 години летіти. Загалом дорога займає 8 годин. І в нормальний рік я би цього не робив. І до цього я цього теж ніколи не робив, тому що більші і цікавіші автосалони є, наприклад, в Шанхаї та в Пекіні. Але, на жаль, в цьому році через оці всі ковідні міри пекінський і шанхайський автосалон відмінили. І це автосалон в Ченду, єдиний в цьому році автосалон класу А. Ну, тому розумієте, що треба було все ж таки сюди приїхати. Ось за мною знаходяться виставкові зали. Всього тут їх близько 16, і ще кожен фактично там дублюється на другому поверсі. Але зайняті лише 12 залів. І сьогодні ми подивимося, що там цікавого. Звичайно, враховуючи нашу специфіку, ми будемо звертати увагу на електричні автомобілі, але трошечки про бензинові я теж розкажу. Поїхали! Ну що, друзі, одразу зайдемо, мабуть, в найцікавіший павільйон. Павільйон з автомобілями на нові енергії. Вони, звичайно, розкидані всюди, але ось тут, от бачите, у нас і Aion, і Li One, так, і Xiaopeng за моєю спиною. І, до речі, якраз Xiaopeng і Li One – це одні з найцікавіших прем'єр на цьому автосалоні. Зараз будемо дивитись більш подробно. Ось тут у нас стенд Li One. Сама компанія якби називається Li Xian і перекладається щось типу ідеальний. Li One – це вже досить стара модель, вона випускається тільки в вигляді гібриду, але з великим електричним запасом ходу. А ось це новий автомобіль Li Xian L9. Тут пневмопідвізка, з того, що я розумію, є підйом задньої частини кузова. Видно пневмобалон. Так. Так, і спереду пневмобалон теж. Ну, отакий цікавий автомобіль. Xiaopeng представив одну з найзначніших прем'єр цього автосалону. Ці всі моделі вже відомі, P5 вже випускається роки 1,5-2. Так, G3i теж оновлений, а ось цей автомобіль дійсно новий. Xiaopeng G9 і власник компанії He Xiaopeng, він каже, що це найкращий SUV до 500 тисяч юанів, тобто взагалі супер-пупер в Китаї. Цікаво, наскільки він подібний ось до Li Xian L9. Ну реально, візуально вони дуже подібні, за розмірами теж дуже подібні і по цінам теж дуже подібні. Оця от монобров спереду така сама. Ну і, на жаль, автомобіль не можна подивитись всередині, відкрити, посидіти. Але ось так він виглядає, дійсно великий. Це точно більше 5 метрів довжина. Цікаво буде на ньому поїздити. Друзі, трошки я збрехав, все-таки можна подивитись цей автомобіль і помацати. Ось такий в нього великий спереду багажник. Колеса на 21. Безрамочні двері. Ось такий багажник. Ця версія без третього ряду. Я думаю, що вони, в принципі, мають бути з третім рядом. Двірник працює. Цікаво, що от всі автовиробники, всі, починаючи від Volkswagen, закінчуючи HIFI, використовують ось такі, ну, дуже хлипкі ручки, які 100% колись зламаються. Якщо ви ще захочете підняти з якимось вантажем цей фальшпол, ну реально всі. Чому, я не розумію. Ну і тут є така ніша. Взагалі Xiaopeng по якості добре зроблений. Музика DIN Audio. В принципі, мені подобається. Ось такий от салон спереду. Алюмінієвий капот. Дуже легенький, при цьому дуже великий. Дивіться, це всім нам відома Audi Q2 L e-tron, тільки це 2022 рік. Вона ще випускається вже після рестайлінгу. 44,1 кВт-годин батарейка, потрійна літієва, як бачимо. І в неї нова морда. Ось така.
рестайлінг 22-го року. Це у нас топова версія, вона з люком. І що цікаво, мабуть, через те, що це виставочний автомобіль, у нас немає маркувальної таблички, бачите, є тільки він-код, така наклейка. Ну, в цілому салон я не бачу, щоб він сильно змінився. Здається, такий самий, як і в попередньому автомобілі. А ось тут у нас автомобіль, який, мабуть, більше зацікавить наших клієнтів, це Audi Q4 e-tron. Стосовно лінійки Audi, ця Audi буде випускатись FAW, а от Q5, яка є відповідником ID6, буде випускатися виключно SAIC. А ось це у нас має бути FAW, подивимось на маркувальну табличку. І дивіться, тут її теж нема, мабуть, через те, що це якісь виставкові автомобілі, не сертифіковані або не призначені на продаж. Ну, як бачимо, це повний відповідник ID4. Це та сама платформа, ті самі батарейки, тільки, звичайно, тут інший салон, кращої якості. Така сама панорама, в даному випадку відкриваємо. І ось вони додали велику приборну доску, ось такий квадратний руль. Тут у нас місця стало якби навіть менше, через те, що така велика консоль. Ну, ось так виглядає цей автомобіль. Я думаю, що скоро можна буде проводити тест-драйв. Буде цікаво подивитись на різницю між ID4 і цим автомобілем на ходу. І от бачите, у нас тризонний клімат, чого не буває в ID4 в жодній версії. А тут це якби є. Ой, це у нас Quattro, тобто топова версія. Здається, вона трошки потужніша, ніж ID4 Prime. І ось так от вона виглядає. Цікаво, що колеса у нас тут R20. І вони, здається... Ні, вони, здається, якраз такі самі, як в ID4, наприклад, Pro. Хоча, якщо це відповідник Prime, могли би бути 21-ші. Ну, але може тут є версія з 21-ми. Я ще поки не вдавався в подробиці. Xiaopeng співпрацює з компанією DJI, тобто компанія, яка робить дуже відомі дрони, камери і так далі. І от це їх теж як спільний такий концепт. Я його вже бачив, здається, на шанхайському автосалоні. А ось тут у нас бренд від SAIC R7. Він має просунутий автопілот і ось скоро вийде теж на ринок. Приблизно так він виглядає. А ось це його шасі. Як бачимо, архітектура передбачає повний привід, не передбачає бензинові гібридні варіанти. Ось такий задній підрамник, батарейка. Бачите, шарова незмінна в рычагу. А ось вже ходовий варіант. Такий цікавий інтер'єр. Видно, що закос під люкс. Бачите, купа регулювань. Я так розумію, що це мультиконтурне сидіння. Позаду такий багажник, і я так розумію, що огляд дзеркала заднього виду, він просто буде відсутній, тому що бачите, тут така амбразура, але для голови місце наче є. Панорама без жодної шторки. А ось тут підпіл, якого теж практично немає, він десь там 5 см в глибину. Можна було б фактично і не робити. І теж така сама ручка, ну якщо її ще трошки покрутити, то можна зламати. Але виглядає автомобіль все рівно круто. Це версія R7 з покращеним автопілотом. Бачите, тут на даху такий величезний лідар. Якщо я не помиляюсь, це технології від Huawei. А ось стенд Aion. І Aion фактично нічого нового не показав. Ці всі автомобілі ми знаємо, більшість із них ми вже тестували. Ось Aion Y, теж це той самий модельний рік, 22-й, там практично нема змін. Aion S Plus, Aion V Plus, LX теж Plus. І єдине, якась типу прем'єра, це ось цей автомобіль, це Aion V Plus 23-го модельного року. Подивіться, це вже 23-й рік. І що в ньому змінилося? По-перше, кольорова гама, по-друге, нові диски. Але це не найважливіше. Найважливіше те, що в ньому тепер 7 місць.
Але ці 7 місць це просто поразка, подивіться. Ну там нема де сидіти, це останнє сидіння для безногих людей, тому що взагалі-то Aion V це відомий автомобіль тим, що в ньому величезний задній ряд. Подивіться, тут дуже багато місця, але в ньому маленький багажник. І вони в цей маленький багажник зробили ще один ряд сидінь. І подивіться, скільки тут місця, і взагалі, ну ось це до підлоги відстань. Якщо чесно, я вважаю, що це нісенітниця. І це автомобіль, який не придатний до такої трансформації. Але колір дуже красивий. Взагалі вони кожного року оновлюють модельний ряд. І кожного року такі дрібнички типу кольору додається. Друзі, біля стенду Aion знаходиться щось досить цікаве. Це новий бренд, який називається Li-Van. І це у нас Geely. Це у нас суббренд Geely. І ця марка особлива, тому що це одна з двох відомих мені марок, яка підтримує battery swap, тобто заміну батарей. Швидку заміну, коли автомобіль приїжджає на станцію і міняє батарейку. Ось це Maple, теж Geely, теж суббренд, і тут немає повільного порта, тому що цей автомобіль розрахований тільки або на швидку зарядку, або на заміну батарей. А ось це новий суббренд, цей Li-Van, це перелицьований Geely. У Geely є точно такий самий паркетник. Як бачимо, це поки що концепт, але в ньому теж буде, бачите, тут тільки картинка, це Maple 60S, це фактично Geely M-Grand, більш бідний і теж з підтримкою заміни батареї. А отут концепт-кар від них. Тут у нас стенд Neta, нова Neta S, це седан. Я вже в ньому вчора посидів. Ну такий, дуже нагадує Xiaopeng P7, досить низький, тіснуватий. Оновлена Neta U, подивіться, нові бампери, новий глянцевий пластик, нові диски. І ось такий концепт-кар Neta S. Вона трошки недороблена, але ось так цікаво виглядає. Ну давайте можемо присісти в нього. Тут досить тісно, такий, ну прям спортивний автомобіль, дуже низька посадка. Це ще концепт-кар, я думаю, що вона навіть не їздить, тому що от електрорегулювання нічого не працює. Ну от мені дуже нагадує Xiaopeng P7. Подивіться, це все трошки хитається, але це, я повторюсь, просто, ну, макет, фактично це макет. Ось так закриваються ламбо-двері. І ось так вони відкриваються. Це все має бути електричним на оцих от приводах, але зараз воно не працює. Бачите, зараз така тенденція, що просто нема шторок на панорамі, на жаль. Ну і ось такий задній ряд. В принципі, щось типу Xiaopeng P7, Tesla Model 3, невеликий седан, але виглядає досить красиво. Дорогі глядачі, наш улюблений Leapmotor і Leapmotor на основі свого C11, тест-драйв якого ми знімали, який мені дуже-дуже подобається, створили C01. Це такий седан, який був представлений ще весною, бачите. І він повністю побудований на вузлах C11. Наприклад, фари взяти від нього, передня панель теж це все від нього, дефлектори, оцей весь пластик, ця вся фурнітура. Мені здається, що навіть диван взятий від C11. Ось так він виглядає. Оця от ліпмоторська якість, теж все це таке дуже типове. Безрамкові двері, теж типовий ліпмотор. І він, на мій погляд, ну він просто супер красивий. Якщо чесно, мені дуже подобається як купе, при цьому нормальний салон, при цьому вікна не амбразури, подивіться, вони досить великі. Ну, я думаю, що це крутий автомобіль. Я сподіваюся, що в нього буде успіх на ринку. Подивіться на ось це скло, оцей багажник, це типовий седан. Така дуже довга кришка в нього. І, в принципі, пристойний багажник. Хоча ви цього не бачите, і бачите, навіть сидіння розкладаються, може навіть в рівну підлогу. А тут ще є така ніша. Ну, тобто, Leapmotor знову зробили дуже круту компоновку. Я хочу протестувати цей автомобіль в майбутньому.
А тут стоїть така от версія, це перформанс-версія цього самого авто, я так розумію, вона повнопривідна. До неї доступу нема, але видно, що в неї більші тормозні диски, більші тормозні механізми. І ось так от, бачите, виглядає. Ну а C11 ми всі добре знаємо, ми на них вже поїздили. Автомобіль цікавий, кажуть, що сирий по ПО, але на мій погляд це все виправиться. В цілому компанія, як ми знаємо, вона має серйозний потенціал в розробці якраз ПО і електроніки. Це бренд EM, сумісний з Huawei, Alibaba і адміністрацією Шанхая. Дуже високотехнологічні автомобілі. Подивіться на цю кількість лідарів. Це все, звичайно, від Huawei. Тобто це все від автопілот. Ну і загалом їх моделі, це у нас L7, великий такий седан. Бачите, він більше 5 метрів довжину. Ось так виглядає. Ось теж у них є оця фішка, як у Хіфі, анімовані екрани спереду. Ось такий багажник, ну мілковатий. І ця модель вже не супер нова, вона зустрічається на дорогах. В принципі, можна буде зробити на неї теж огляди, повноцінний тест-драйв. Dongfeng представив розкішний мінівен Voyage Dreamer, побудований на базі Voyage 3, який ви всі знаєте. Пневмопідвізка, ось такий дуже розкішний інтер'єр. Ціна там починається десь від 50 тисяч доларів. Подивіться на цю машину. Зараз бум мінівенів в Китаї. Ось так виглядає салон. Бачите, як низько він сидить. Звичайно, автоматичні двері з обох сторін. Сидіння, масаж, електропривід, все на світі. Інші автомобілі – це відомий нам Voyage Free, тобто SUV з пневматичною підвіскою, дуже класний, я вже на такому їздив. І ось цей Voyage Free DNA – це лімітована версія, бачите, з якимось там дизайнером одягу, щось таке, їх буде випущено всього 3000. Ось це перші екземпляри з 3000, ось DNA дизайн, якось так. Просто інші кольори і просто отака штука. До речі, що воно зроблено? Це просто щиток дуже м'який, можна його відкрутити. Ну і ось такий новий, здається, колір, принаймні я раніше його не бачив. А тут у нас знаходиться FAW Volkswagen. І якщо чесно, вони нічого нового не показали, окрім підвищення цін. Нещодавно знову відбулось підвищення цін приблизно на 3000 юанів, здається, на всі моделі. Ось, ну тут машини, які ми всі дуже добре знаємо, тільки кольори нереальні, тому що в таких кольорах вони не поставляються, це просто плівка. Ось такий крос 550, а їх вже кажуть, що в них 600. А батарейки такі самі і все інше таке саме. А це у нас Great Wall. Цей автомобіль, здається, він називається Bullet Cat чи щось таке. Він вже вийшов на ринок, вже можна його протестувати. Якщо комусь цікаво, автомобіль цікавий своєю непрактичністю. Ну, всім відомо, що там Volkswagen хотів з ними судитися за те, що він дуже подібний до Volkswagen Жук. Це все зрозуміло. Тут такий явно ретро-дизайн. Ось так це все виглядає. Ну, на любителя, хто любить під ретро. Я думаю, що ті, хто любить ретро, не зацінить. Ось такий маленький лючок, який вже теж якби з 90-х начебто. Задній ряд, в принципі, теж невеликий, тому що, бачите, машина широка, але оце все займають просто крила. Але подивіться на багажник, і оце дуже смішна історія, бо його фактично нема. Так само, як і в оригінальному Жуку. Ну, тобто там взагалі-то двигун, але отут тут дійсно і нема двигуна, і нема багажника.
Автомобіль передньопривідний. Це, я так розумію, сабвуфер чи щось там, якийсь органайзер. Ну і бачите, тут літрів навіть, мабуть, не 100, а може якраз десь під 100. От. Не знаю, хто це купить. Мабуть, треба захоплюватися дизайном, щоб це купити. А ось це новий седан, чи мабуть, це все-таки ліфтбек. Ну і він виглядає принаймні трохи цікавіше, динамічніше, на мій погляд. Безрамкові двері, музика Infinity. Тобто це такий від преміум закос, я так розумію, бачите, обшита передня панель. Невеликий салон. Теж не дуже великий задній ряд. Сегментована панорама без шторки, а ззаду таке величезне скло, ну, тобто воно є частиною панорами. Ну от якось так. Ну, в принципі, тут відчуття цікаве. Незвичайний автомобіль. Подивіться на цю дошку приладів. Мені було б цікаво на ньому поїздити. І це все-таки седан, це не хетчбек. Нормальний такий седан з дуже маленьким багажником. Ну от, мікроскопічний, бачите, тут може 60 см між цими петлями, приводами. Щойно ми оглядали від Great Wall Oru. Така вона типу маленька, ну майже без багажника. І з таким самим дизайном Great Wall випустив ще одну машину, тільки вже величезну, під брендом Way. Називається Way Dream, тобто мрія. Бачите, це ось Way. І вона дійсно величезна, дуже дивно виглядає. Цей типу ретро стиль. Такі самі ручки, тільки працюють по-іншому, виглядають так само. Ось такий в неї інтер'єр. Це повністю електрична машина. Ну, інтер'єр в тому самому стилі. Бачите, навіть вистає такий багажник, ну типово 30-ті роки. Електропривід, який дуже довго спрацьовує. Супер маленький багажник, літрів 200, без ніші. Ось так воно все виглядає. За мотивами автомобілів 30-х років. До речі, я б не сказав, що тут щось є від Volkswagen Jug. Просто 30-ті роки навіяли. Ось такі легкосплавні хромовані величезні диски з центральним колпаком. У нас тут 21. Шановні глядачі, Mercedes має найбільший стенд з усіх на всій виставці. І у нього тут, звичайно, є і електричні машини. Ось це EQA 260, маленький паркетник. Він вже в Європі продається і особливо цікаво подивитись, який він ззаду. Спереду ясно буде, що нормальний, а тут ззаду, ну більш-менш, їхати можна. Теж дуже висока підлога, подивіться. Височезна підлога, тобто Mercedes теж має всі ці проблеми і не зміг він їх обійти. Сегментована панорама, але зі шторкою, ну все-таки Mercedes. Так, ну і в цілому інтер'єр дуже приємний. Місця згори багато, але оце от просто поразка. Подивіться, як тут насправді високо підлога розташована і яке маленьке сидіння. Ось це висота сидіння, ось це і ще там 3 см. Так, і що там з багажником? Ну він реально такий маленький. Сама машина маленька, але, слухайте, ну багажник є. Щось типу як в MNV, але без підпілу. Так, електропривід. Ось так він виглядає. І найважливіша прем'єра від Мерседесу – це EQE, тобто електричний Е-клас. EQS, ось цей автомобіль, він вийшов на китайський ринок вже більше року назад і практично не продається, тобто він так на ринку провалився. А от EQA може буде і продаватися. Подивіться на цей автомобіль. Ну, виглядає вживу цікавіше, ніж на фото. На фото він мені взагалі не сподобався. Дуже висока висота заладунку. Багажник теж дуже маленький. Така маленька тут ніша.
Ну так, цікаво. Реально зараз таке відчуття, що практичність для автомобілів перестала бути чимось важливим. Слухайте, але всередині він виглядає досить прикольно, мені подобається. Відчуття дуже дорогого шопінг-молу. Теж сегментована панорама і ще частково відкриваємо, оце круто. Бачите? Мабуть, здвигається назад. Ну, в принципі, цікавий автомобіль. Ну, заднє сидіння специфічне. Таке, до речі, мерседесовське, воно трошки коротка, в нього подушка і завалене, так? Але непогано, нормально. Тут такий підлокітник. І щось, мабуть, тут нічого, ніякого керування. Ну, тобто, той самий BYD Han, він буде і дешевший, і набагато цікавіший в усьому. Подивіться на це заднє скло. Ось, заднє скло. Можна було його взагалі вже не робити. І я майже доторкаюсь до даху, подивіться. Ну, я доторкаюсь до нього. Нормально сиджу і доторкаюсь. Ну, але хоча б сидіння досить нормально піднято над підлогою, над батареєю. Ну так, вражаю своїм стилем, але зрозуміло, що в технічному плані якийсь BYD Han буде в рази краще. Ну, ось це розкішний, дорогий EQS, фактично електричний S-клас. Цікаво, як тут з посадкою. Ні, ну цей стиль він дуже крутий. Прямо така яхта. Ну навіть на мене робить враження. Бурместер. Да, ну тут набагато більше місця, ніж в Єшці. І це у нас, до речі, ліфтбек. Це не седан, як, наприклад, S-клас, а багажник просто величезний. Величезний багажник. І ніша тут є. Слухайте, ну це цікавий автомобіль. Ну так, з практичної точки зору. Ну цей автомобіль виглядає круто. Безперечно. І місця тут більше, і над головою, і взагалі такий дуже затишний салон. І він прямо супер стильний. Я б на такому автомобілі хотів їздити. До смарту така шалена зацікавленість, подивіться, я вже півгодини чекаю, щоб подивитись на салон цього автомобіля. Ну, по-перше, як я вже казав, це такий, ну, собі SUV, як Mercedes типу GLA, або навіть трошки більше в салоні. І це ще версія Brabus, така версія Performance. Я дуже хотів подивитись, який він всередині. Styled by Mercedes, бачите? Ну, карти такі мінімалістичні. Тут у нас перфорація, алькантара, шкіра, електропривід. І ось так він всередині. Dr. Beats, бачите, ця музика, чи просто Beats, чи як вона там називається. Ну, слухайте, він мені подобається. В нього дуже височезна криша, що видно насправді і ззовні. І все на своєму місці. От панель прямо на ідеальному рівні. Бачите, є HUD. Кермо в алькантарі, не знаю, наскільки це хороша ідея, ніколи такого не пробував. Камера розпізнавання обличчя, алюмінієві педалі, да, бачите, це версія доведена Брабусом. Всюди контурна підсвітка, і він такий навіть не здається вузеньким, ну, майже як повнорозмірна нормальна машина. Ну, слухайте, він мені спереду дуже подобається. Тут є безпровідна зарядка, яка ось так закривається. В принципі, прикольна машина. Подивіться, які козирки, як на теж ретро-автомобілях. Ніколи такого не бачив в сучасному автомобілі, це дійсно щось нове. Є ось така панорама невідкриваєма, але зі шторкою. Якщо є шторка, то вже не може бути претензій. Слухайте, ну місця для колін досить мало, але сидіння високо, підлога не високо, тобто нормальна, а от місця над головою, ну прям дуже багато. Подивіться, він як автобус. Цікава компоновка, тим більше для смарту, бренд, який починався з мікроавтомобільчиків. Бачите, але ось тут вони пішли вже, в принципі, в повнорозмірний, компактний, маленький кросовер, але, скажімо так, повнорозмірний. Так, і що у нас під капотом цікаво?
Бачите, ці штуки, здається, це теж тільки в версії Brabus. Капот на упорах, капот алюмінієвий. Тут є майже нічого, це для зарядки. І один розширювальний бачок. Більше взагалі нічого нема, омивайка. Ось так це виглядає. Цікаво, де цей автомобіль зроблений? Він взагалі імпортований чи це китайська фабрика? Зараз ми подивимося. Ні, слухайте, він же зроблений в Китаї. Подивіться. І ось це його батарейка 392 на 169, тобто, мабуть, десь 70 кВт годин. Тут два мотори, 115 і 200 кВт. Тобто він дійсно швидкий. От на цьому дійсно було б цікаво поїздити. Що там ззаду? Звичайно, незалежна підвізка, така простенька. Оце дуже цікава машина, як вона буде. У них вміняєма якась ціна, тобто щось типу ID4 можна знайти за ціну ID4 якусь таку машину. Це нова Lavida, і вона вже десь рік як дебютувала, але я її щось ще не бачив на дорозі. Але яка вона шикарна в порівнянні з попередньою. Тобто і попередня така дуже велика, і тут, в принципі, база колісна не змінилася, зад взагалі дуже подібний. Але подивіться, яка вона прямо всередині. Шикарний автомобіль. Це нормальна серійна версія, нічого не спеціальне для автосалону. Дуже круто виглядає, тут навіть оброблена панель. Подивіться, який величезний екран, більше ніж в ID. В Китаї Lavida позиціонується як серйозний такий седан, типу як майже Passat. Дуже круто виглядає. От якби вони зробили електричну версію, я думаю, що теж був би на наш ринок бестселер. А це у нас це їх Volkswagen і Volkswagen з дисками від Мерседесу. Добре. Так, і тут вони нічого нового з електро не привезли, всі автомобілі старі, з бензинового теж, здається, нічого нового нема. Наш ID3, звичайно, теж ніякого рестайлінга, нічого такого в ньому не змінилося. Здається, електричні моделі в цьому році від Volkswagen змінилися тільки в ціні, всі вони серйозно подорожчали. ID4X в цьому Pokemon Style. В найкращому, на мій погляд, кольорі для нього. Це у нас Pro. І такі от ID6, вони, бачите, тут в якомусь закутку, так якби вони їх навіть ховають і не сильно хочуть показувати. Дуже дивно. Весь інший простір шоуруму, він під бензинові автомобілі. Нас цікавлять електричні авто, але маленьке виключення я зроблю. По-перше, досі випускається Тару, на жаль, не електричний, але це дійсно той самий Тару в невеликому рестайлінгу. І це цікаво, тому що автомобіль ще на базі першого Тігуану, така досить моральна вже старувата модель. А ось це, подивіться, дуже красивий автомобіль, на мій погляд, це Lamando L, і він бензиновий, але от приблизно так насправді буде виглядати седан серії ID. Він буде називатись, здається, Aero. І подивіться, тут вже дійсно стиль від ID, він дуже подібний, от навіть сидіння, навіть це все. Я думаю, що ринок готує до цього нового електричного седану. І мені здається, що коли я подивлюсь на нього вживу, десь через рік-два, на електричний ID, тобто там буде, здається, назва Aero, я думаю, що я знайду дуже багато спільних речей з ось цим Lamando. Автомобіль вже їздить по дорогах, я їх вже бачив, чесно кажучи, виглядає дуже-дуже круто. Прямо не віриться, що це от Volkswagen, бачите, IQ Light. Ззаду теж чистий Volkswagen ID серії, йде така спільна бленда. Значок, мабуть, теж підсвічується, я так думаю. І величезний багажник, прям такий приємний. І навіть докатка, Якщо в ID вони зроблять докатку, якщо хватить місця, тому що тут же має бути мотор, буде дуже круто. Звичайно, ця платформа абсолютно не пов'язана з MEB. Друзі, а це у нас BYD. І найголовніше тут, по-перше, був представлений от на цьому автосалоні прем'єра нового Tango, тільки в версії гібридній. Поки ще його не було у цьому рестайлінгу. Це нас не дуже цікавить.
Це у нас Юань Плюс. Дуже класна машина, треба буде її якось оглянути. Дійсно достойна. Чин Plus, який ми пропонували до продажу, машина супер крута, типу класу Toyota Camry. Не бачу, щоб тут вони щось змінили. Здається, це та сама версія. А от що дійсно круто, дійсно голосна прем'єра, гучна, це новий BYD Corvette. Corvette 07, він так називається, і це такий середньорозмірний SUV. Щось типу Song Plus, але навіть трошки більше, подивіться. Він в довжину десь 4,6 метри. Ще трошки він не дотягує до Тангу. Це на клас нижче, але автомобіль такий дуже серйозний на вид. Не знаю, трошки спірний цей дизайн передньої частини. Буде в електричній версії, буде в версії гібриду. І це у нас, на жаль, ще не продукційний автомобіль. Бачите, ми не можемо його відкрити, подивитись. Але ось так він виглядає. Ціна його буде, здається, щось типу 220 тисяч юанів на старті. Тобто це конкурент ID4 версії Pro. Але він набагато більший. Це скоріше типу ID6 і все рівно він навіть більший, вищий, ніж ID6. Ну, я думаю, що на ринку зайде. Ну і новий BYD Tang повністю електричний, куди ж без нього. Ми вже продали один такий автомобіль, відправили в Україну саме такого кольору, навіть саме з таким салоном білим. І я думаю, що тут опціональний салон на 6 місць з роздільним заднім рядом. Так і є. Це коштує десь $1500. І саме такий автомобіль ми вже відправили в Україну. Ну, звичайно, дуже серйозне авто, велике, високе. Хоча це навіть не великі SUV, це SUV середнього класу, тому що довжина тут десь 4,6-4,7. Дивіться, ось це другий поверх стенду BYD, і ці всі люди, вони дійсно прийшли купувати автомобілі. Вони прямо зараз це все обговорюють, можливо, навіть десь там укладають договори або передзамовлення. Ну, це прості от клієнти, у кожного свій менеджер, сидять і обговорюють, так би мовити. А ось там от у нас весь інший двіж. А це от новий BYD Seal. Вже його можна знайти в деяких автосалонах, тільки не в Шанхаї. Автомобіль ось такий цікавого форм-фактору. Він вущий, ніж Han, і взагалі начебто трошки менший. Я не до кінця розумію, конкурент якому автомобілю він є, або на заміну чому він є, тому що як для Хана він все ж таки трошки малуватий. От дивіться, ручки такі, як у Хана. Така цікава тут оздоблення дверей, тут є і нормальна кожа, і перфорована, і така от замша. Місця тут менше, ніж в Хані, але теж якби немало. І подивіться, який коротенький задній свіс. Я думаю, що багажник тут буде дуже маленький. Ну давайте подивимось. Є електропривід. Ну так, багажник, якщо чесно, він маленький. А ось тут от у нас є ніша і такий органайзер. Ну для седану це все ж таки мало місця. Ну тут реально 2 чемодани, мабуть, навіть не влізе, або максимум 2 чемодани. Друзі, 2022 автомобільний рік в Китаї – це рік електричних мінівенів. Як багато компаній вже випустили щось електричне. Цього разу це Denza D9, такий величезний прямо мінівен, прямо він вже десь наближається до серйозних великих мінівенів, хоча він досить вузький, або принаймні так виглядає. Також Maxus випустив повністю електричний мінівен, цілих 2, це Mifa 9, Mifa 5.
Також Zeekr планує випустити, Voyage вже випустив. Просто ціле сузір'я мінівенів вийшло на ринок. І це все робить сегмент мінівенів найбільш ростущим цього року в Китаї. Denza D9, вона от ще не вийшла на ринок. Бачите, цей екземпляр взагалі не можна ще відкрити. Отам є екземпляри, які вже можна помацати, але вже перед замовлень зібрано на більше ніж 30 тисяч автомобілів. Тобто, я думаю, що це буде бестселер. Як відомо, Denza – це бренд BYD. Спочатку він був зроблений сумісно з Daimler, тобто з Mercedes-Benz 50/50. У 2010 році він почав своє існування. А от минулого року Mercedes обмежив свою участь до 10%. Інші 90% належать BYD. І BYD почало розвивати цей бренд посилено. І от дивіться, одразу вийшли ось такі концепти. Такий прям дуже серйозний, дуже схожий на Porsche, або навіть трохи схожий на цей Lamborghini Huracan. Inception називається. Подивіться, як цікаво обіграли значок Denza. Такий він 3D-шний. Слухайте, ну красивий автомобіль. Звичайно, йому ще до серії дуже-дуже далеко. Ну, виглядає круто. Тобто, фактично, Denza стала просто люксовим брендом BYD. Наприклад, як у Toyota Lexus, або як Infiniti у Nissan. І цей мінівен теж буде доступний як і повністю електричний. Ось бачите, це у нас EV, так і гібридний. Електричний, здається, запас ходу буде щось типу 600 км. Є у нас якісь тут показники. Ну от, EV 600 плюс кілометрів. Я думаю, що батарейка буде десь 90 кВт годин, може сотка. Але я цих даних 166 кВт, не такий вже і потужний двигун. Бачите, довжина більше ніж 5 метрів, 5,25. Колеса на 18, але це дуже такий повний профіль, 235/60, ну реально як від SUV. А от розмір батарейки я не бачу, але думаю, що тут буде 90 плюс. Новий електричний Cadillac Lyriq. Він ще не вийшов, здається, на ринок Китаю, але скоро вийде. Ціна в нього там буде більше 100 тисяч доларів, якщо я не помиляюсь. Ну такий він епічний. Бачите, це ліфтбек, величезний при тому. Але задні двері, ну вони фактично дуже маленькі. Це нагадує оті фулсайзи американські, коли автомобіль був 6 метрів, а ззаду, ну так я і думав, ззаду це звичайний автомобіль, він взагалі невеликий ззаду, якщо не сказати малий, і дуже висока підлога. Подивіться, як цей хлопець сидить, ну як в позі орла. Да, американці вміють здивовувати, коли вони щось не роблять на потоці, то у них виходить якась, вибачте, херня. Ну, для такого величезного автомобіля це смішно, ви розумієте? Ось це задня дверка, ось така вона, ну тобто там, не знаю, 70 сантиметрів оця карта дверна. От. І так він виглядає. Колеса, між іншим, від вантажівки, тобто 265/50 R20. Ага, сюди натискати. Ну це цікаво. Ну, багажник не дуже маленький, типу як у Zeekr. Тут така величезна ніша. Звичайно, то, що він повнопривідний, я впевнений. 2 мотори, мабуть. Ну, ось такий автомобіль, бачите. Мабуть, знайде якогось свого покупця, але я думаю, що небагато. Цікаво, що це за бренд? Audio AQG, я не знаю такого. Ось такий салон. Це м'який пластик. Тобто дива теж нема, і це просто м'який пластик, він навіть не обшитий. Ну так. Щось я думаю, що продаватись воно буде погано. І тут така панорама не відкриваєма, але зі шторкою. Я думаю, що відкриваємої теж нема. А тут написано Cadillac. А тут, мабуть, порт у нас. Да, бачите? І це теж таке кліпкувате, мені не подобається. Таке як желе. Так. І тут 3 фази.
Ну ясно. Желе, закривайся. Вибачте, я просто трошки так здивований, що вони його зробили таким дивним. І більше електричок у Каділака нема, і я думаю, що навіть не планується. Друзі, а зараз ми знаходимося на стенді, який, мабуть, має найбільше значення на цій виставці. Справа в тому, що це прем'єра не просто автомобіля, це прем'єра цілого бренду. Дивіться, ось це автомобілі Dayun. Ну і не то, щоб це прям прем'єра, тому що ось цей от зелененький такий маленький кросовер, він вже випускається десь приблизно рік. Ми його обійшли увагою. Ось цей мінівен, я не знаю, скільки він випускається, але теж вони вже їздять по дорогах. Але новий бренд – це Yonghan, це теж їх бренд. І ось їх автомобілі. І вони вийшли на ринок одразу з 4 моделями. Подивіться, це Y6 на ось таких от здоровенних колесах, такий седан. Далі це Y7, це автомобіль, який ще більший за розмірами, ну тобто такий повноцінний S-клас, дуже схожий на New ET7. Ось такий він величезний. Двері типу Lambo, я думаю, що це просто для шоу. Ось так він виглядає. І ще 2 позашляховики. H8 і H9. Теж H8 там має якийсь свій розмір. 5,23, тобто це дуже велика машина. А H9, мабуть, ще більший. Ну, бачите, їх поки що не можна потрогати. Я не впевнений, на якому вони етапі стосовно виробництва. А тут 5,22, ну та сама, в принципі, довжина. Подивіться, які широкі колеса, ну це прямо перебор. Тим більше для електрички, вони всі виключно електричні. І це бренд, ви спитаєте мене, яка взагалі його історія. Це бренд із провінції Шансі. Шансі – це вугіль і важка промисловість, металопромисловість. І от вони виготовляли історично мотоцикли, дуже відомий бренд Dayun, і також важкі вантажівки. Ось, і зараз вони виходять на ринок одразу з 4 моделями, тобто для цього треба супер багато грошей, тому що не кожна відома фірма, вона тягне навіть одну модель. Ну, зрозуміло, що тут повністю буде одна і та сама платформа, але тим не менш. Ну, подивимось, які тут перспективи, але реально це найгучніше, мабуть, що тут сталося на автосалоні в Ченду. Ну, і стенд у них такий теж один, в принципі, із найбільших. І ось так от виглядає їх підпис, прямо мало не до арабської в'язі дійшло. Ось. Бачите, такі тут дверні карти. Ну і нічого з цього потрогати не можна взагалі. А от бюджетні моделі, в принципі, потрогати можна. В Китаї це такий вважається просто недорогий локальний бренд. Зустріти їх важко десь, окрім там певних деяких провінцій. Я знаю, що такі от автомобільчики, в принципі, в Узбекистан експортують. Ну, як він виглядає? Ну, типово виглядає. Трошки запах пластику. Такий руль, просто пластик. Дуже м'яке крісло, прямо взагалі, як наче з води. Ну, це треба, я думаю, окремо розказати про цей автомобільчик, але видно, що він недорогий, щось там ручка репить. От. Так він виглядає. Теж тут ціна близько 10 тисяч доларів. Бачите, навіть у нас 5 колісних гайок або болтів. І отакий є мінівен. Це вже більш-менш цікавий. Ну, в принципі, теж така типова китайська якість. Щось типу старих моделей Cherry. От. Теж він чисто електричний. Друзі, ось це у нас стенд MG і MG Mulan. Якщо я не помиляюся, то це у нас якраз прем'єра. Досить цікавий автомобіль, такий трошки більший Гольфу. І тут буде запас ходу до 600 кілометрів, між іншим. Хоча це фактично такий собі хетчбек. Бачите, який товщенний порог, тобто там реально може бути велика батарейка. Інтер'єр схожий мені на ID3. Ну ось так, багато місця.
він, мабуть, навіть нагадує в профілі от якраз Geometry C. Двигун тут буде 204 кінські сили, і автомобіль буде експортуватися до Європи. Я не бачу, щоб MG взагалі показав електричний якийсь кросовер. MG і ZS вони вже, я так розумію, не випускають і нічого нового не запропонували замість нього. Ось ще Мулан, але бачите, це у нас просто макет. Тут нема навіть нічого всередині. Ну тільки світиться світлотехніка.